Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні продовжуємо вивчати діелектрики. Минулий урок був присвячений провідникам та їхнім властивостям. Сьогодні ж йтиметься про діелектрики. У діелектриках немає вільних носіїв заряду, тому вони не можуть проводити електричний струм. Залежно від їхньої будови, діелектрики поділяються на неполярні, полярні та іонні. У неполярних діелектриках за відсутності зовнішнього електричного поля позитивні та негативні заряди розподілені рівномірно. Тож, центри розподілу негативного і позитивного зарядів збігаються. На екрані зараз схематичне зображення структурної частинки такого діелектрика. Синім зображена хмара електронів, а сірим – позитивно заряджене ядро. Зазвичай такими діелектриками є одноатомні інертні гази чи гази, що складаються із симетричних двоатомних молекул. У полярних діелектриках за відсутності зовнішнього електричного поля центри розподілу позитивного і негативного зарядів трохи зміщені один відносно одного. У таких молекулах електронні хмари зміщені до одного з атомів і таким чином утворюються позитивно та негативно заряджені полюси молекули, що зв'язані між собою. Тобто молекула стає електричним диполем. Яскравим прикладом такого діелектрика є дистильована вода. На екрані зараз молекула води. Оксиген у такій молекулі сильніше притягує спільні електронні пари від двох гідрогенів, тож він стає негативно зарядженим. Іонні діелектрики – це речовини, кристалічна градка яких складається з кількох видів різноіменно заряджених іонів. Наприклад, на екрані зараз схематичне зображення кристалічної градки солі, що містить позитивно заряджені іони натрію та негативно заряджені іони хлору. У неполярних діелектриків електрони в атомах чи у симетричних молекулах під дією зовнішнього поля зміщуються в один бік, утворюючи негативний полюс. Навпроти нього утворюється зв'язаний позитивний полюс. Тож, новоутворений диполь орієнтується вздовж лінії напруженості електричного поля. Кожен диполь орієнтується всередині речовини. На екрані зараз негативні полюси диполів позначені бірюзовим, а позитивні – рожевим. Тож, діелектрик поляризується. Тобто на його поверхні з'являється заряд, що на екрані зображено мінусами на лівій поверхні діелектрика і плюсами на правій поверхні діелектрика. Механізм поляризації, що зараз зображений на екрані, називаємо електронним. У полярних діелектриках молекули під дією поля намагаються повернутися так, щоб віз їхнього електричного диполя збігали з напрямком лінії напруженості електричного поля. На екрані зараз схематично зображений диполь поляризованої молекули, віз якої розташована під деяким кутом до вектора напруженості електричного поля. Сили F зовнішнього електричного поля діють на протилежні заряди диполя, розвертають молекулу, примушуючи її змінювати свою орієнтацію. Саме тому цей механізм поляризації називаємо орієнтаційним. У іонних діелектриках різноіменно заряджені іони зміщуються у протилежні боки. Це іонний механізм поляризації. Часто іонна і орієнтаційна поляризація супроводжується і електронною поляризацією. В результаті поляризації електричні диполі розташовуються у послідовний ланцюжок, у якому позитивні та негативні полюси чергуються. Тож, у внутрішній області діелектрика всі заряди компенсуються. Проте на поверхні утворюються нескомпенсовані заряди. З одного боку – позитивні, а з іншого – негативні. На екрані негативний заряд позначений мінусами на лівій межі діелектрика, а позитивний – плюсами на правій межі діелектрика. Оскільки ці заряди зв'язані, то їх не можна передати іншим тілам через дотик. Заряди, що виникають на протилежних поверхнях діелектрика, утворюють електричне поле Е-штрих, що на екрані зображено синіми штриховими лініями. Це поле спрямоване у бік, протилежний до зовнішнього поля напруженістю Е-нульове, що на екрані позначено синіми суцільними лініями. Величини поверхневих зарядів не вистачає, щоб компенсувати зовнішнє електричне поле. Тож, сумарна напруженість електричного поля Е всередині діелектрика менша, ніж напруженість зовнішнього поля Е нульове. Для того, щоб оцінити ступінь зменшення електричного поля всередині діелектрика, використовується діелектрична проникність речовини епсилон. Вона дорівнює відношенню модуля напруженості Е нульове, поля у вакуумі, до модуля напруженості Е, поля всередині діелектрика. Діелектрична проникність епсилон – це безрозмірна величина. Для вакууму діелектрична проникність епсилон дорівнює одиниці. Неполярні діелектрики мають малу діелектричну проникність,
Зокрема, у повітрі вона настільки мала, що для більшості задач вважається, що вона дорівнює одиниці. Для всіх діелектриків діелектрична проникність епсилон більша або дорівнює одиниці. Для полярних діелектриків діелектрична проникність значно вища. Наприклад, для води вона становить 81. Речовини з надзвичайно великою діелектричною проникністю, що сягає десятків тисяч, називаємо сигнетоелектриками. Напруженість є електричного поля всередині діелектрика менше, ніж у вакуумі, і дорівнює відношенню напруженості є нульове електричного поля у вакуумі до діелектричної проникності епсилон. Відповідно, напруженість електричного поля точкового заряду у середовищі дорівнює відношенню добутку модулю цього заряду Q маленька та коефіцієнта пропорційності K до добутку квадрату відстані від нього R та діелектричної проникності середовища епсилон. Якщо у діелектриках напруженість електричного поля менша, ніж у вакуумі, то і сила кулона в діелектрику менша. Пригадаймо, що силу кулона F можна визначити як добуток заряду Q маленька, що перебуває в електричному полі, та напруженості є електричного поля. Відповідно, діелектрична проникливість епсилон дорівнює відношенню сили кулона у вакуумі F нульове до сили кулона всередині діелектрика F. Отже, сила кулона у середовищі дорівнює відношенню добутку модулів нерухомих точкових зарядів Q1, Q2 та коефіцієнта пропорційності K до добутку квадрату відстані між ними R та діелектричної проникності середовища епсилон. А зараз ми продемонструємо поляризацію діелектриків. Для цього нам знадобиться електрометр, пристрій, що вимірює заряд, діелектрична пластина, у нашому випадку скляна, металева лінійка, ебонітова паличка і вовна. Зарядимо електрометр негативно за допомогою ебонітової палички та вовни. Наблизимо скляну пластину до електрометра. Кут нахилу його стрілки зменшився. Що ж відбулося? Річ у тім, що скло, як і інші діелектрики, поляризувалося під дією поля, утвореного електрометром, і результуюче електричне поле трохи послабилося. Тепер доторкнімося скляною пластиною до електрометра. Після дотику він усе ще заряджений, адже скло не дозволило надлишковим електронам з кулі електрометра зійти на мої руки. Якщо ж я доторкнусь провідною лінійкою до електрометра, то всі заряди стечуть з нього. Отже, пригадаймо найголовніше про діелектрики в електричному полі. Діелектрики – це речовини, що погано проводять електричний струм. Залежно від будови речовини, діелектрики поділяються на неполярні, полярні та іонні. Всі діелектрики в електричному полі поляризуються. При цьому на протилежних поверхнях діелектрика утворюються нескомпенсовані заряди протилежних знаків, які трохи послаблюють зовнішнє електричне поле. Відношення між модулем вектора електричної напруженості поля у вакуумі до модуля вектора напруженості електричного поля всередині діелектрика називаємо діелектричною проникністю середовища. На сьогодні це все про діелектрики у електричному полі. Тож, до наступного разу!